Випробування ракетного комплексу. На військовому полігоні «Алібей» у південній частині Одеської області відбулися випробування модернізованої ракети «Вільха-М» із дальністю стрілянини до 130 кілометрів. Маса бойової частини, залежно від типу комплексу залпового вогню, становить близько 200 кілограмів, а відхилення поразки – ціле 5-7 метрів. Серійне постачання ракет «Вільха-М» до Збройних сил України розпочалося 2019 року. Роботу комплексу та результати випробувань за певними параметрами оцінюють фахівці Державної приймальної комісії. За результатами навчань будуть розроблені пропозиції щодо ухвалення цього зразка на озброєння. Зазначається, що Україна виділить 200 мільярдів гривень на ракетну програму до 2030 року. Базування на дистанції понад сотню кілометрів.